громадянам, сьогодні дійсно визначна подія підняття найвищого прапору України Полтавської області. Ми до цього йшли дуже швидкими темпами, по завданню президента реалізували цю програму у, напевно, рекордні строки та терміни. Полотнища 8 на 12 метрів. Їх передбачено декілька для зимового періоду, для літнього періоду, для дощової погоди, в залежності від швидкості вітру. Наприклад, вчора ми розраховували ще на генеральній репетиції, швидкість вітру була 15 метрів за секунду. Було інше полотнище, вам вже відкрию таємницю, сьогодні інше, яке розраховано на менший. Тобто вітер зараз 8 метрів за секунду. Унікальна подія. Я хочу подякувати департаменту капітального будівництва облдержадміністрації всім причетним за те, що ми дійсно